Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Вітаю всіх. Сьогодні 14 листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день. Мінус 1690, ну теж так непогано. Останніми днями взагалі по особовому складу дуже великі числа є у зведення Генерального штабу. Тобто мінус 1690 особового складу, мінус 19 танків, мінус 51 бойова броньована машина, мінус 64 артилерійські системи, мінус 1 засіб ППО і мінус 3 реактивні системи залпового вогню. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами вже на зв'язку є військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Вкотре почалися розмови про ядерний статус України, про можливе його відновлення. Була навіть спеціальна конференція, на якій деякі українські експерти виступали. Про це зробив матеріал «The Times». От в новинах кілька тез чули, але я хотів з вами обговорити тезу, яку висловив Олексій Їжак. Він регулярно теж буває в наших ефірах. Так от, що він сказав, порогом для розробки, це його особиста думка, да? Ми пам'ятаємо, що вже було спростовано Міністерством закордонних справ України, і там сказано, що Україна не розробляє і не збирається розробляти ядерну зброю, але... Порогом для розробки програми ядерного переозброєння буде можливе чи неможливе, да, але якщо російські війська досягнуть Павлограда, а це приблизно 60 миль, ну тобто 100 кілометрів від нинішньої лінії фронту. Якщо далі існував би ризик, що деякі з найбільших міст України, такі як Дніпро і Харків, можуть впасти до того, як ця зброя буде розроблена ось така детально. І друга частина важлива, і вона така скоріше про ставлення. Олексій Їжак каже, я був здивований таким благоговінням Сполучених Штатів щодо ядерної загрози Росії. Можливо, це коштувало нам війни. Вони ставляться до ядерної зброї як до якогось бога. Тому, можливо, і нам час помолитися цьому богу. Знову розмови про ядерну бомбу. Я можу припустити, що, наприклад, Генеральний штаб чи Інститут стратегічних досліджень готує десятки чи там сотні якихось різних варіантів розвитку подій, серед яких і явно несприятливі для нас. Але чому це окей? Знову виноситься на шпальти світових ЗМІ. Як ви до цього ставитесь? Ну, тому що є зараз роздоріжжя США, так, не зрозуміло, як себе поведе Дональд Трамп. Ми зараз бачимо його різноманітні призначення. Ну, вони такі неоднозначні, скажімо так. Серед них одностайних прихильників України дуже мало. Таких, щоб сказали, бо так, ми підтримуємо Україну за жодних умов. Є там, скоріше, люди, які раніше підтримували, а зараз ні. Ну, такі люди, які коливаються з лінією партії. І в таких умовах, очевидно, є натяки на те, що якщо наші західні партнери відмовляться від нашої підтримки або під впливом Трампа, ну, або сам Трамп відмовиться, або ситуація міжнародна і політична буде несприятлива, то в такий спосіб ми можемо підняти свій ядерний статус і спробувати себе захистити. Я думаю, що через ці от події, через невизначеність, так, через роздоріжжя підіймається оця от тема. Ну і власне про це ж висловився представник Нідерландів, а насправді очільник військового комітету НАТО Роб Бауер. Так от, він сказав про те, якби Росія, знову ж таки, оця як бутологія, якби у Росії не було ядерної зброї, якби не сковував у рішеннях ризик застосування Росії ядерної зброї, то вони би пішли, країни НАТО, пішли би і навіть на залучення своїх військ, щоб допомогти в Україні. І далі його цитата. Воювати в Афганістані – це не те саме, що воювати з росіянами в Україні. У Талібану не було ядерної зброї, у росіян вона є. Але знову ж таки, продовжує він, я не кажу, що це неможливо. Проте, як ми, як Альянс, бачимо цей ризик,
і потрібна політична дискусія. Чи готові ми на такий ризик? От про це, про особливість Росії як ядерної держави, говорить і, відповідно, очільник військового комітету НАТО. І, власне, оце ядерне стримування і брязкання ядерними погрозами з боку Росії, це якраз, ну, виглядає так, що це у росіян працює. Вони стримують Захід, вони обмежують Захід. Ми пам'ятаємо ще ситуацію 22-го року, яка теж потрапляла на шпальти, значить, видань. Про те, що саме цей ядерний шантаж, він не призвів до того, що тоді більш рішуче не стало допомоги з боку США і наших західних партнерів. Ну, тому певною мірою, очевидно, він працює. Але давайте ми ще й згадаємо заяву Борису Джонсону. Ясна річ, що зараз Борис Джонсон, він не відповідає за політику, він не приймає рішення. Але він казав про те, що якщо там буде ризик того, що Україна буде зазнавати поразки, то Британія буде змушена вести свої війська на територію України. Це Борис Джонсон таке заявив. Тому зараз така дискусія є на Заході, і знову ж таки вона пов'язана із змінами в США, і знову ж таки не пов'язана з тим, що буде, якщо США відмовиться допомоги, і Україна від цього постраждає. І такої дискусії не було раніше, насправді. Тобто раніше зовсім ніхто не казав про те, що за яких умов Захід може вести свої війська в Україну. Так чи інакше, зараз ці розмови пішли, ну і в принципі це певний сув теж може зафіксувати. Добре, давайте тепер, власне, про ситуацію на лініях фронту. Ну, перш за все, Куп'янськ, захист Куп'янська. Значить, що про це пишуть у Deep State? Росіяни здійснили обмежений наступ на місто Куп'янськ. Якійсь групі піхотинців навіть вдалося зайти у населений пункт, але українські сили оборони завдали по ній удару. Ну, тобто це вже історія того, що безпосередньо в саме місто росіяни намагаються проникнути. Що ми маємо розуміти про ситуацію там? Після звільнення ця ділянка фронту трималася доволі довго. Ми пам'ятаємо і там шалені бої за те, що зараз лишилося від Серебрянського лісництва, ну і сусідній Лиманський напрямок, де росіяни теж намагалися просуватися. Що там зараз і що ми маємо розуміти про перспективу цієї ділянки лінії фронту? Ну, я так розумію, це були перевдягнені, значить, росіяни, які перетягнулися в нашу форму. Да, і таким чином вони змогли проникнути в Куп'янськ, і хтось там, значить, пропустив їх в це місто, і зрештою вони були знищені, і зараз ситуація в тому напрямку стабілізувалася. Але це свідчить про те, що росіяни будуть намагатися там наступати. Тобто в них там є плацдарм на річці Оськів, вони його, очевидно, біля Кругляківки зараз закріпили і за собою залишили. На превеликий жаль, не вдалося їх там відрізати. І зараз вони будуть його розширювати, значить, в бік Куп'янська, Куп'янсько-Вузлового, тієї частини Куп'янська, яка знаходиться на тій річці, на тому боці річки Оскіл, де є цей плацдарм, значить, і в бік Борової так само вони будуть намагатися його розширити. Значить, і цей інцидент, він свідчить про те, що, ну, взагалі, в принципі, росіяни яким чином значить, працюють? Вони ж працюють малими групами. Ці малі групи, вони десь просочуються, закріплюються там, тримають там, намагаються тримати оборону. І якщо це вдається, то до них приєднуються інші, таким чином відбувається розширення їхньої присутності. Тут, очевидно, під Куп'янськом і в самому Куп'янську це вони намагалися зробити. Ну, на щастя, не вдалося, але це такий, знаєте, тривожний дзвіночок, який свідчить про те, що і до такої тактики вони вдаються, і до перевдягання, і до хитрощів, і вчаться вони, і будуть, значить, намагатися далі просто, значить, пробуватися до Куп'янська. Тобто це такий собі сигнал. Він свідчить про те, що росіяни будуть намагатися далі просуватися вперед. Ну і Куп'янськ-Вузловий їм перш за все важливий як залізнична лінія, як залізничний вузол, тому що це полегшує їхні можливості для логістики. І про це ми говорили теж останні, ну там умовно, півтора чи два роки після того, як Куп'янськ був звільнений після російської окупації з весни 22-го року. Тобто ми розуміємо, наскільки загрозливим може бути цей напрямок. І от зараз, ну, намагаємося принаймні дізнатися і розібрати, що там
відбувається. Ще один напрямок, про який я дуже хотів поговорити, власне, про нього написав Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» буквально сьогодні зранку, дослівно цитую. Отже, наскільки я розумію, Курахівський плацдарм Збройних сил України доживає останні дні. Ну і далі він описує тактику, як росіяни діють. Справді, от те, про що ви вже сказали. Вони намагаються десь знайти шпаринку, тому що немає суцільної лінії оборони. Якщо кудись зайде буквально кілька піхотинців, вони там закріплюються, далі підходить до них підкріплення, вони накопичуються, ну і з цього місця намагаються рухатись далі. Уже оце охоплення Курахівського виступу, Курахівського плацдарму Збройних сил України. Там також Машовець описує, які резерви, які сили оперують проти підрозділів сил оборони України. Там значна дуже перевага у росіян. Ну і от питання лише тільки в тому, як завершиться, що називається, чи наскільки організовано зможуть відійти від Курахового, власне, і залишити цей плацдарм. Як ви це бачите, як ви бачите ситуацію саме там? Ну, кілька разів там перевага. Там з певних джерел навіть лунають такі пропорції, як 1-6 на користь противника. І те, що там перевага є, вона є. Значить, на превеликий жаль, цей плацдарм зараз зжимається. Не плацдарм, так, а кишеня. Вона зжимається, передусім вона зжимається з півночі. Стискається вона. Є інформація про присутність ворога вже на околицях самого Курахова. Окремі групи ворога туди, значить, зайшли і намагаються закріпитися. Це східні околиці Курахова, передусім. Тобто ще з ходу є тиск. І є тиск з півдня. Причому з півдня, на мій погляд, він достатньо загрозливий в тому плані, що ворог намагається зайти західніше. Тобто південь, і він намагається зайти західніше Курахова, сильно західніше. І перерізати трасу на Запоріжжя в районі міста, селища Константинополя, Розлив, а може навіть іще західніше. І це створює небезпеку того, що у разі, якщо цей плацдарм буде, він схлопнеться, то нам доведеться відступати дуже далеко на захід. Там на 10 кілометрів, на більше ніж 10 кілометрів, на 15, на 20. І таким чином велика кількість території, ну, відносно кількість території буде втрачено. Додаткову небезпеку становлять можливі дії Запорізької області тут. Багато значить, зараз йде розмова про те, що в Запорізькій області ворог готує штурмові дії, і про це на офіційному рівні звучить, і західна преса про це каже, і преса взагалі. І ці дії можуть відбутися в районі Великої Новосілки, тобто це кордон Запорізької та Донецької областей. І це створює додатковий тиск, оскільки воно неподалік від Курахівського цього плацдарму, Курахівського виступу, Курахівського напрямку як такого. Тому от небезпека там загальна, вона дуже велика, і справді питання стоїть, значить, наскільки далеко нам доведеться виступати. Все ж таки, я кажу, коли та якщо це може статися. А от якщо це може статися, так, то тоді ворог може перекинути значні сили вже на Покровський напрямок і перейти до штурмових дій на Покровському напрямку. Добре, ще про Курахівський напрямок. Просто опублікували відео, як один «Леопард-2» просто розбирає колону з декількох броньованих машин, власне, на Курахівському напрямку. І от питання, якщо один «Леопард» таке може робити, то чи це означає, що цей відступ і неможливість стримати ворога, там же принаймні на Курахівському напрямку, частково пояснюється також і нестачею бронетехніки, нестачею наших засобів ураження, наших чи переданих партнерами? Яскравий епізод, безумовно. Він нагадав мені ситуацію Другої світової війни. Насправді я про неї згадував. Там був такий епізод, називався він «Кут Баркмана», коли німецький танкіст, він знищив відразу там 9 американських танків. Епізод, бачите, він повторюється на новому витку історії. Теж німецька машина на арені, як кажуть, але цього разу вже український екіпаж знищує російські
російську броньовану техніку. Ну так, це така історична ретроспектива така, значить, виникає. В жодному сенсі ми тут не ідеалізуємо нацистів, просто згадуємо історичні паралелі. Знаєте, висновки такі можна зробити, і такі висновки, але я хочу знову ж таки зазначити, що велика кількість, велика перевага ворога на цій ділянці фронту, і вона втілюється не лише в живій силі, але передусім в живій силі, ну і в техніці. Тобто цей епізод, він свідчить відразу там про кілька моментів. Перше, це, безумовно, перевага, перевага російської армії перед нашою на цій ділянці фронту. Друге, те, що є майстерність нашого українського екіпажу, який здійснює подібні маневри, знищує знищує відразу кілька броньованих одиниць ворога. Третє, ну, власне, перевага самого Леопарда перед цими, значить, бронемашинами. Це третє. І четверте, той факт, що ми все ж таки завдаємо втрат ворогу не лише в живій силі, але й в техніці. І це наразі головне завдання на, значить, цьому напрямку, як, в принципі, і всієї стратегічної оборони, стратегічної оборони операції Збройних сил України, сил оборони України, завдати якнайбільше втрат ворогу у всіх вимірах. І в техніці, і в живій силі, і змусити його витрачати боєприпаси, і таким чином розмінювати, можливо, територію саме на цей фактор. Добре, а от про техніку, власне, багато було за останні місяці припущень, що у росіян може початися, чи вже має початися найближчими місяцями дефіцит, власне, бронетехніки. Напередодні взагалі з'явилася інформація, що з кінокомпанії «Мосфільм» російському міністерству оборони передали навіть ті танки і бронемашини, які у них були, ну, як кінознімальний реквізит, там техніка, ну, в основному 50-х років випуску, може, є щось свіжіше, це про що нам говорить? Чи це такий просто пропагандичний жест росіяни собі придумали, щоб пояснити населенню, що от все для фронта, все для побєди? Це красива історія, безумовно, вона може свідчити і про пропаганду, і про те, що є проблеми з поповненням технікою. Ну, вони є в Російській Федерації. Тут не треба згадувати цю історію з Мосфільмом про кілька одиниць танків і плаваючих танків, там були танків Т-55 передавалися як реквізит, такі вони слугували реквізитом. Ну от, до речі, багато фільмів про війну насправді на Мосфільмі знімалося саме з допомогою радянських танків, які були замасковані під німецькі. Уважно це простежити, що це насправді радянські танки, але вони замасковані під німецькі, тобто ті люди, які розбираються, вони можуть це помітити. Але це знову ж таки це відступ. Тут треба дивитися насправді на дані оцінки аналітиків, які спостерігають за тим, як спустошуються російські бази зберігання, а вони спустошуються. Тобто техніка там зникає великими темпами. І вона кидається на фронт, ремонтується, модернізується, потім вона кидається на фронт. Те, що зараз росіяни воюють на радянських запасах, це не є секретом. Ці запаси вони закінчується. Є там певні прогнози, коли це може статися. А статися це може у 25-му році. Але тут треба розуміти, що ворог зараз веде війну значною мірою з допомогою живої сили. І жива сила зараз створює, значить, от цю ситуацію, коли ти таке повільне просування, просочування, закріплення, про які ми з вами казали трошки вище. А жива сила в них, ну, поки закінчуватися не збирається. Ну так, і підмога від Північної Кореї у живій силі, перш за все, хоча не лише у живій силі, от напередодні ракетно-дронова атака, ну і фіксували наявність, чи точніше використання, власне, північно-корейських ракет. Ну і на фінал Ентоні Блінкен, людина, яка поки що займає позицію держсекретаря Сполучених Штатів Америки, яку неодноразово і в українському публічному полі, і в західному критикували за оцю тотальну нерішучість і, значить, битву за деескалацією. Так от, за підсумками зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, Ентоні Блінкен сказав, мета цього візиту – зосередити наші зусилля на тому, щоб переконатися, що Україна має гроші, боєприпаси та мобілізовані сили, щоб ефективно воювати у 25-му
році, і НАТО надасть військову допомогу Україні в такому масштабі, щоб Збройні сили України були готові продовжити бойові дії у 25-му році. Ну, такий прогноз від нерішучої людини, як її часто називають, що ви за цим бачите, чи це така, знаєте, під завісу вже, під фінал спектаклю, така, ну, заява на те, що нічого не втрачено, все одно допомога буде. Просто таке, ну, обнадійливе слово. Навіть з Трампом нічого не втрачено, допомога може бути. Ми ж зараз не знаємо, яким чином він буде діяти, так чи інакше. Ну так, призначимо там певних людей, які або за Україну, або проти України, або були за Україну, тепер стали проти України, або вони, скажімо так, дуже обережні і так далі. Ну все ж буде вирішувати сам Трамп. Ми чудово це розуміємо. Він обрав таких людей на посади, які не будуть йому особливо заперечувати. А тому ухвалення рішення буде за новим президентом Сполучених Штатів Америки. А воно може будь-яким бути, насправді. Тому навіть з Трампом нічого абсолютно не втрачено. Це я хочу зазначити. А стосовно історії з Блінкеном і з Марком Рюте, то у мене тут репліка і питання, значить, виникає. Ну таке, питання в простір, питання риторичного більшого, скажімо так, штибу. Репліка полягає в тому, що окей, чекаємо. Не буде проти, не буде абсолютно, значить, жодним чином не заперечуємо, очікуємо на хорошу і фундаментальну допомогу. Це репліка. А друге питання таке риторичне: а що заважало це зробити раніше? Ну, це вже більшу міру до американської адміністрації. Навіщо це було чекати, допоки Джо Байден опиниться, значить, в перехідному етапі, для того, щоб зараз ухвалювати якісь красиві важливі рішення? Чи не можна було забути про ескалацію, коли адміністрація президента США була, скажімо так, в повній силі, могла повністю все вирішувати? Ну так, це риторичні запитання, можливо, на них дадуть колись відповіді ті люди, які будуть писати мемуари про 4 роки на посаді президента Джо Байдена. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.